Партнер програми – медичний центр «Oxford Medical». «Oxford Medical» – наша робота, ваше здоров'я. Життя як дорога. Тут вона рівна і гладенька, як скло, а в іншому місці горбата, ямиста і така дірява, що можна залишитися без коліс, підвіски або й життя. Це програма «Детальний новинний огляд». Поглянемо глибше і по-іншому. Програма «Детальний новинний огляд» в ефірі. І вони в жалобі. Та плачуть слізьми не простими, а кривавими. Всуміш з уламками заліза, покалічених людських тіл і асфальту. Їх одягають в особливий жалобний одяг і не знімають його, аж поки вітер не обшарпає, сонце не випалить і дощ не змиє жалобні кольори. Або ж поки людська рука не вирішить – досить. Це дороги, які часом стають місцем смерті, гробницею загиблих людських душ посеред моря живих. Про це далі у сюжеті. Вінки, хрести і навіть пам'ятники, та не на кладовищі, а тут, на дорозі. Траса Київ-Чоп, льонокомбінатівське кільце, Боярка, біля в'їзду в село Велика Омеляна, на автовокзалі у Рівному, поблизу Квасилова. І це лише кілька таких місць, їх на Рівненщині десятки, а то й сотні. Місця загибелі людей, місця масштабних автокатастроф, місця горя і сліз, місця смерті. Та чи варто дороги перетворювати у цвинтар? Встановлення поминальної атрибутики на дорогах заборонено законом, кажуть в управлінні служби автомобільних доріг області. Власники доріг, розповідає заступник начальника управління Микола Козачок, повинні звернутися в поліцію для з'ясування особи, яка встановила пам'ятний знак, вінок чи хрест. Після цього поліція має повноваження по адміністративному кодексу притягнути її до відповідальності, якщо на подібні дії не було дозволу служби автомобільних доріг. Згоду служба доріг не дасть, тому що в смузі відводу не має бути інших предметів. Та у порівнянні з минулими роками поминальної атрибутики на дорогах значно поменшало, бо 90% було прибрано, коли будували трасу Київ-Чоп. Після Євро-2012 було дуже багато пам'ятників і була проведена велика в нас робота. Ми звернулися до керівництва релігійних організацій області в кожному районі через засоби масової інформації, через газети, телебачення про те, щоб люди, родини самі демонтували те, що вони встановили, бо дорога розширювалася і все рівно воно підлягало знесенню. І естетику порушує, та головне, проблеми створює для комунальних служб. Взимку проблема, під час очистки доріг, під час покосу трав. І коли трава переростає, водій відповідного механізованого транспортного засобу йде косарку, він ж не бачить, що там десь стоїть маленький хрестик. Та розуміння і співчуття чужому горю, а часто і страх перед гнівом родичів загиблих, нерідко перемагають закон. Ми без згоди родини ми цього не робили. Якщо не згодна, ми все рівно залишали. Наші працівники підрядної організації ДП «Автодор» не йшли на такі речі. Не йдуть на такі речі і в поліції, через те і відмовились давати коментарі на камеру. Принаймні, так пояснила відмову прес-секретар патрульної поліції міста Рівне Олександра Холова. Психологи ж у випадках зіткнення закону і людського горя радять. Нам треба просто прийняти, що в людини гострий період болю. І дозволити, наприклад, як варіант, один з варіантів, тримати там, залишати ці вінки там 40 днів, рік. Ну, зазвичай ми говоримо про 40 днів, це така найбільш гостра фаза. В цей момент говорити з людьми дуже тяжко, бо вони не звертаються до логіки, не звертаються до емоцій. У кожної народності, каже астролог Ірина Кравець, свої ритуали щодо одних і тих же подій, в тому числі і до смерті. Людина не вибирає тільки дві речі в своєму житті, вважає астролог. Де, в яких умовах народитися і де якою смертю померти. Доля так розпоряджається, значить, де людина має закінчити і яким способом має закінчити своє життя. Та, як то кажуть, на долю надійся і сам не кульгай, а знання правил дорожнього руху у рівненських водіїв кульгає. На обидві ноги, каже Микола Козачок, ситуацію ускладнює ще й самовпевненість та охота похизуватися транспортним засобом. В нього хороший автомобіль, дуже потужний двигун. І особливо помиляються, повірте мені з досвіду, це водії джипів.
тому що це повноприводна машина, вона себе на дорозі, або коли є ожеледиця, або коли літом мокре покриття, машина себе веде дуже неадекватно до того покриття. Микола Козачок розповідає, якби водій, який днями врізався в житловий будинок у селі Тараканів, правила знав, ДТП б не сталося. Щоб він їхав в населеному пункті 60, він ніколи не в'їхав би в той будинок. Неуважність і впевненість в своєму автомобілі. Місце концентрації чи не найбільшої кількості смертельних ДТП – поворот у селі Птича на Дубенщині. Ми вже пішли на те, щоб зняти металеве бар'єрне огородження і зловили таку подушку, зробили із піску, щоб водії з'їжджали і не потрапляли в кювет. Ми це зробили. До речі, загиблих, дяку Богу, що останні часи немає. Не так місця притягують нещастя, а люди через свою неуважність, надмірну безпечність і навіть енергетику, каже астролог Ірина Кравець. Якщо, наприклад, людина закінчила своє життя, вона не пов'язана з навколишнім світом, вона не може впливати на інших людей. То душа людини, яка покинула тіло, вона по світу ходить 40 днів. І вона 40 днів може бути прив'язана до того місця, де закінчилося її життя. Після 40 днів зв'язку з цим немає. Тому якоїсь такої особливої небезпеки для когось воно не несе. За її словами, місця з негативною енергетикою існують. І незалежно від того, стоїть на ньому вінок або хрест чи ні. Є місце, яке погане. І в тому місці трапляється більше аварій, трапляється більше нещасних випадків. Тобто, і ще є місця смерті людей, які мають особливу карму. Тобто, якщо є карма людини якась хороша, то, в принципі, її місце смерті, воно не буде нести якогось такого негативу. Але є люди, які мають дуже негативну карму, і, в принципі, місце, де вони загинули, може тримати їхню енергетику. Якщо вона й нестиме небезпеку, то здебільшого для тих, у кого власне енергополе слабке. Менше б відволікались на дрібниці, ціліші були, каже заступник начальника автомобільних доріг. Запальнички, мобільні телефони – перші у рейтингу речей, які можуть стати фатальними для водіїв. Цей водій, який порушує, він відволікається на одну долю секунди для того, щоб взяти запальничку до своєї цигарки, відволіктись на мобільний телефон. Це одна секунда. Яка може стати останньою? І на дорозі переважно гинуть не порушники, а ті, хто зіткнувся із порушником. А за статистикою, не взимку на слизькій дорозі, а влітку – найбільша кількість ДТП, в тому числі смертельних. У нас є статистика. От весна починається, влітку швидкість велика і неуважність. Ставити чи не ставити вінки, хрести та пам'ятники на дорогах – це питання поглядів і філософії. А у кожної людини вони свої, каже психолог Дмитро Петренко. І зауважує, відволікає така атрибутика від дороги навряд чи. Так само ми можемо говорити про рекламні банери. Тоді ми маємо заборонити рекламні банери, бо вони теж відволікають. Коли я їду там і бачу банер, то я не думаю про дорогу, а думаю про знижки в маркеті, які там сьогодні є. Те, що вінки та хрести обабіч дороги пригнічують, також індивідуально. Я особисто не бачу ще когось, хто зупинявся біля вінка і починав плакати, там, скажімо так. Якщо такі люди є, які справді вразливі до такого, то їм протипоказано керувати. А що подібні знаки змушують водіїв зменшити швидкість – теж не факт. Дехто їх взагалі не помічає, бо перестає звертати увагу, якщо часто їздить одними й тими ж шляхами. В сиву давнину, каже Кравець, наші предки не то що квіти клали до міст смерті, але й кургани насипали край доріг. Але не для всіх. Але так хоронили тільки дуже поважних людей, князів, великих полководців. Всіх інших людей в сиву давнину просто спалювали. Тобто немає нічого поганого в тому, що позначити місце, де людина закінчила своє життя. Теперішні ж традиції, каже астролог, швидше пережиток радянщини. Відколи прийшла радянська влада, в них була така мода з метою якоїсь, напевно, агітації чи пропаганди. І вони на місцях там вбитих якихось своїх комісарів або якихось там таранів чи якихось битв, вони ставили якісь певні пам'ятні знаки. І, напевно, це таке отак от вийшло в моду. Перетворювати поминальні атрибути та християнські символи на моду неприпустимо. Цим, каже отець Петро, люди знецінюють християнську віру, перетворюючи її на буденну річ. І ставити хрест чи вінки не на місці поховання недоцільно, каже священик.
Ми повинні завжди пам'ятати, що є хрест. Хрест – це є знак нашої молитви і знак нашого воскресіння. А от хрести різні бувають. Деякі з них саме на шляхах і дорогах повинні бути. І їх є два типи. Перший. Є хрести, так звані поклонні хрести, які зазвичай ставляться релігійними громадами на якомусь чи в'їзді у село, чи в'їзді у місто якесь, або на роздоріжжі. І до цих хрестів раз у рік відбуваються якісь певні прощі, і там люди моляться. Другий тип. На місці якихось певних битв, чи хто загинув, якісь визначні, можливо, воїни, чи тому подібне, там ставились також пам'ятні хрести. Але чому вони там ставились? Із-за того, що могили тих воїнів, які там загинули, були безіменні. І тому люди збиралися на це місце для, зокрема, молитви, щоб помолитися за спокій душ спочилих тих людей, які там загинули. Отець Петро каже, про душу слід дбати у першу чергу. Ми повинні віддавати шану, перш за все, душі людини, яка померла, душі людини, яка відійшла до Господа, а не, зокрема, лише тільки прив'язуватися до якихось певних місць, які є небезпечні, так, погоджуюся, але ніяк не пов'язані, зокрема, із духовною стороною. Краще цей хрест, щоб був поставлений на могилі, і достойна молитва линула, зокрема, на місці, зокрема, де спочиває ця людина, а не де, зокрема, вона загинула. Не пам'ятники та хрести на дорогах ставити, коли вже нічого змінити не можна, а відвести майбутніх водіїв, які от-от права отримають, на штрафмайданчик, щоб подивилися, як воно буває, якщо права купив, а їздити не купив. І просто, щоб він подивився, що з найкращого, найдорожчого автомобіля залишається шмат металу, все. Отам є життя людське. Він готовий для того, щоб бути водієм? Він готовий бути подальшим учасником руху і рухатися? Значить, тоді може йти. Можливо, це дасть не кожному щось, але якийсь відсоток людей буде задумуватись. Тому що одночасно їхати, пити каву, тримати цигарку, говорити по телефону – оце ДТП. На місці ж поминальних символів психологи радять встановити спеціальні знаки. Є знаки, я знаю, навіть коли пишуть на знаках, скільки людей тут загинуло. Хтось вважає, що ці знаки смерті водіїв дисциплінують. Для інших це відволікаючий фактор. Ще інші бояться, що позначені таким чином місця притягують негативну енергетику і провокують ще більше нещасних випадків. Та насамперед, це місця, де мить легковажності може перетворитися у вічний спокій. Як для водіїв, так і для тих, хто не в той час і не в тому місці трапиться їм на дорозі. Тож боятися передусім потрібно не мертвих, а живих, а культуру доріг в жалобі. Краще перетворити на культуру дотримання правил дорожнього руху і шани людського життя. І перед тим, як перебігти дорогу у невстановленому місці або ж витиснути всі до останньої кінські сили з вашого автомобіля, подумайте про тих, хто чекає вас вдома. Анна Хіночек, Володимир Захаров, Артем Лаговський для програми «Детальний новинний огляд». Атака сальмонельозу, дороги в жалобі та унікальна породілля з Рівненщини. За мить ми повернемося і все це ви побачите після короткої реклами.